Вітаю вас! Це виборчий округ, проект, покликаний налагодити якісний діалог між народним депутатом та його безпосереднім виборцем, а також надати професійний аналіз діяльності депутата. Перша гідроелектростанція в історії України – Дніпро-ГЕС. Промисловий комплекс, зокрема, Запоріжсталь, Дніпроспецсталь, феросплавний, титаномагнієвий та запорізькі трансформаторні заводи. Один з найдовших проспектів Європи – Соборний, будівлі якого зведені у стилі сталінського ампіру. Це все про одномандатний виборчий округ номер 75. 75-й округ, умовно розділений Дніпром. За даними паспорту районів, що оприлюднено на сайті Запорізької міськради, на правому березі спальні мікрорайони Бородінський, Осіпенківський, Верхня Хордиця із легендарним Запорізьким дубом. На лівому – Соцмісто, район, який у 30-х роках зводився спеціально для громадян, які приїхали будувати Дніпро-ГЕС та заводи. А також Павло-Кічкас – житловий масив, котрий розташований по сусідству із проммайданчиком. Тут також житло зводилося переважно для робітників підприємств. Згідно із даними офіційного сайту ЦВК, на території округу проживає приблизно 155 тисяч виборців. Саме тут, на позачергових парламентських виборах 2019 року, перемогу здобув Роман Соха. Пане Романе, доброго дня. Вітаю вас на виборчому окрузі. Доброго дня. Роман Соха, фракція «Слуга народу». Народився 18 жовтня 1975 року у місті Запоріжжя. Закінчив Запорізьку державну інженерну академію та Запорізький національний технічний університет за спеціальністю «Фінанси». Працював на керівних посадах у фінансових установах. З 2001 року економістом валютного відділу банку, директором регіонального роздрібного центру у ПАТ «Светбанк», директором у Запорізькій філії ПАТ «Укрінбанк» та директором рекламного агентства «Еверест». Працював помічником депутатки Верховної Ради 8-го скликання Ірини Суслової на громадських засадах. Під час виборчої кампанії 2019 року був керівником ЗОФІСу у Запоріжжі. У липні 2019-го обраний народним депутатом України до Верховної Ради за 75-м виборчим округом член партії «Слуга народу». Наразі є членом Комітету з питань цифрової трансформації та головою підкомітету електронного врядування та електронної демократії. Згідно із даними сайту Єдиного державного реєстру декларацій, за 2018 рік Роман Соха задекларував 1 мільйон 201 тисячу 224 гривні доходи від відчуженого майна та анульований кредит АТ «Альфа-Банк», 300 тисяч гривень – готівкові кошти, 80 тисяч доларів – готівкові кошти. За час роботи Верховній Раді України 9-го скликання з 29 серпня по 11 листопада Роман Соха подав 11 законопроєктів. Наразі на сайті Верховної Ради України відсутня інформація щодо індивідуальної відвідуваності засідання народними депутатами. За інформацією громадянської мережі «Опора», на 11 листопада 2019-го депутат відвідав 100% пленарних засідань. За даними інформаційно-аналітичного порталу «Слово і діло», на 11 листопада 2019-го рівень відповідальності народного депутата – 0%. Всього було дано 25 обіцянок, серед яких 25 знаходяться у процесі виконання. Отже, зараз ви можете розказати, чого вам вдалося досягти як народному депутату України Верховної Ради під час цієї сесії. Дивіться, ми йшли туди, і ми казали це на своєї передвиборчої кампанії. Да? Ми йшли туди ніяк окремо взяти індивідуми, там Соха, Штепа чи хтось ще. Ми йшли туди як команда Зеленського для того, щоб впроваджувати у життя ту програму, яку декларував, ідучи у президенти, Володимир Зеленський. Усі ті кроки, які він запланував, усі ті законопроекти, які ми приймали протягом першої-другої сесії, це все законопроекти, які внесені президентом в парламент як невідкладні, і вони складають те ядро, на основі якого буде складатися ті чи інші вектори, по котрим буде продвигатися далі країна, і ми зможемо досягати якісь впевнені результати в тому чи іншому напрямку. Тому були проголосовані дуже важливі закони, які
як з економічної точки зору допоможуть країни зростати. Також, а які це законопроекти? Це були законопроекти пов'язані, ми в першому читанні прийняли законопроект, який буде налагодить роботу, яка сьогодні на 100% знаходиться в тіньовому сегменті, це «Укрспирт». Буквально от на тому тижні. Далі, були проголосовані антикорупційні закони, була впроваджена норма по незаконному збагаченню. Ми вже цей закон прийняли і тепер ми маємо, наші правоохоронні органи мають можливість працювати у цьому напрямку і доглядати за усіми без виключення чиновниками, щоб в них все складало гармонічно. Дохід, витрати і так далі. Це дуже важливо. Були проголосовані такі скандальні закони, як закон про відміну мораторію на продаж землі. Це дуже важливий закон, тому що він допоможе нам збільшити як економічну складову, а також він дасть ото право, яке не мали на сьогодні і по сьогодні 28 років люди, які якимось чином мали у використанні у ті землі сільськогосподарські. Потім були проголосовані законопроекти, які теж по-різному сприймає суспільство, але ми чітко знаємо, для чого вони були проголосовані. Ми маємо сьогодні таку собі офшорну складову в рамках приватних підприємців. Тому були проголосовані закони 1053, 1073, які вводять РРО, які вводять, ми збільшили там для другої групи класифікації підприємців поріг, після чого ми вводимо оподаткування, і це буде теж одна з економічних складових, яка дозволить нам поповнювати бюджет країни в наступному. Обов'язки народного депутата України. Особисто брати участь в засіданнях Верховної Ради. Голосувати особисто. Брати участь у роботі комітетів і комісій, до складу яких його обрано. Інформувати виборців про свою депутатську діяльність не рідше 2 разів на рік. Розглядати звернення виборців. Проводити особистий прийом громадян у дні, визначені Верховною Радою України. Права народного депутата України. Пропонувати питання для розгляду Верховною Радою. Виступати із законодавчою ініціативою. Звертатися із депутатськими запитами. Висловлювати свою думку щодо кожного питання, яке розглядається на засіданні Верховної Ради. Детальніше в законі про статус народного депутата України. Пане Романе, в цьому блоці ми з вами поговоримо вже безпосередньо про вашу законотворчу діяльність. Нагадую, що на відповідь на кожне запитання у вас є 1 хвилина 20 секунд. Яке ваше ставлення до так званої формули Штайнмайєра, яку згодили 1 жовтня на трьохсторонній контактній групі у Мінську, та як ви будете голосувати за її положення, якщо її намагатиметься імплементувати у Верховній Раді України? Дивіться, що таке та формула Штайнмайєра, яку всі отак от дуже обговорюють? Це умови, що повинно статися, якщо буде то-то, або при яких умовах станеться то-то. І ця формула була запропонована заздалегідь тими людьми, які працювали у цій групі, контактній групі. Тому, якщо ми почали розмовляти за те, щоб там розпочався період тиші на Донбасі, тому ці умови і, як то кажуть, сплили. Ну, так, вони стали нагайні. І тому ці умови ми повинні виконати для того, щоби, і далі по тексту. Пане Романе, а як же громадськість? За даними сайту і Радіо Свободи, в тому числі, дуже багато протестуючих було, і в тому числі і в Запоріжжі 6 жовтня, за даними вже нашого каналу, 1000 осіб. І декілька обласних рад, і міськрад, і районних рад по всій Україні виступали проти, офіційно звернулися. Ну, є різні думки, да, і ми бачимо сьогодні, що
ці умови і ці дії мають відбуватися тільки там, де всі умови виконані. І сьогодні це два золоте, де відбулось розведення. Чому це так сталося? Тому що іменно у цьому місці були виконані всі умови, не було порушень, і це стало можливим. 1 листопада цього року ви подали законопроект номер 2371 про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо скасування правової норми, яка передбачає відповідальність за самогоновиріння. Є таке, чи не вважаєте ви, що відсутність відповідальності за самогоновиріння призведе до збільшення виробництва та нелегального продажу несертифікованої низькоякісної алкогольної продукції? Ну, на сьогодні цей законопроект ще тільки зареєстрований, він і нас там декілька авторів. Дивіться, ми про що говоримо? Ми сьогодні маємо де-юре оцю статтю 176 в адміністративному кодексі, але де-факто ніхто по цієї статті не працює, як повинен працювати. Як вона працює? Вона працює як 100% корупційна складова. Тому ця складова нами пропонується убрати. Чому? Тому що якщо людина може виробляти там домашнє вино, може виробляти павидло домашнє, варення домашнє, що там ще, сік домашній, вона може виробляти для власних. Варення і сік – це ж не алкогольна продукція. Вино – це алкогольна продукція. Ну, вино так, сьогодні, але варення – це сік. Сьогодні є приватні пивоварні вже. Це теж алкогольна продукція. Тому якщо це йде тільки на власне споживання, тому будь ласка, виробляйте. Пане Роман, а чи не вбачаєте ви загрози у збільшенні кількості виробництва саме самогону низькоякісної алкогольної несертифікованої продукції? Так ми ж кажемо, що людина може виробляти тільки для себе. Для себе вона ніколи погане не зробить. Але продаж заборонена, і ми будемо намагатися зробити ще більш жорсткі, ввести більш жорсткі методи боротьби іменно от з продажем. Якщо це людина робить для себе, будь ласка, немає в цьому нічого плохого. Якщо вона робить це для того, щоб заробляти, все, вплоть до кримінальної відповідальності. У своїй передвиборчій програмі, яка опублікована на сайті ЦВК, ви зазначили: у складі фракції партії «Слуги народу» у Верховній Раді я домагатимуся проведення справжньої пенсійної реформи, яка дасть змогу отримувати гідні пенсії та довголітню та сумлінну працю. Пане Романе, чи вдалося вже щось зробити? І назовіть основні тези, що, на вашу думку, потрібно зробити, аби громадяни отримували гідні пенсії? Дивіться, поки що ні. Скажу так. Поки що ні. Чому? Тому що у нас є спадщина від минулих часів. Да? От ми буквально приймали до бюджету 2020 року, ми приймали зміни до бюджету 2019 року, де ми повинні були надати нашим шахтарям 1 мільярд гривень. Тому що ми повинні були погасити ту заборгованість, яка виникла. Коли була передвиборча кампанія, я казав, що ми повинні, от наш бюджет – це дирявий друшляк. Щоб ми щось розуміли, що ми можемо, які видатки ми можемо нести, да, і де ми можемо щось збільшити, а пенсія – це видатки. Ми повинні розуміти, скільки ми туди можемо покласти. Але покласти треба туди, в цей друшляк, коли він буде весь залатаний. От тому ми зараз намагаємось зробити так, щоб ми зрозуміли, які кошти ми можемо в період 2020 року зібрати в бюджет. І тоді ми можемо, це буде залежати від нас. Чому? Тоді до нас можна звернутися і сказати: хлопці, ви ж маєте прокурора, ви ж маєте СБУ, ви ж маєте правоохоронні органи. Тому зробіть так, щоб з бюджету нічого нікуди не дівалося. Пане Романе, у травні 2020 року спливає термін указу президента України Петра Порошенка про застосування персональних спеціальних економічних та інших обмежувальних санкцій, за якими російські соцмережі потрапили під санкції і доступ до них обмежений. Ви, як член Комітету Верховної Ради України з питань цифрової трансформації, за чи проти продовження цього указу та чи будете ви подавати законопроекти на цю тематику?
усе, що стосується країни-агресора, да, то я не можу навіть це, ну, якось там обсуждати, щось казати. Це вже прийнято рішення, і воно повинно бути подовжено до тих пір, поки ми будемо знаходитись от у стані такому, якому ми знаходимо час, і поки росіяни, а вони агресор, вони не звільнять нашу територію, і ми не накреслимо оту границю, той кордон, який був у нас. Тобто в стані війни. Да. Тут все зрозуміло. І іншої думки, я вважаю, ні у кого не може бути по цьому питанню. Тобто ви за, фактично? Продовжити, так. Пане Романе, у своїй передвиборчій програмі ви зауважили, як народний депутат від міста Запоріжжя, Дніпровського та Заводського районів домагатимуться для округу вирішення проблеми добудови мосту в місті Запоріжжя за рахунок залучення коштів так. державної програми. Так. В ефірі Суспільного Запоріжжя 30 жовтня цього року начальник служби автомобільних доріг у Запорізькій області Андрій Івко зазначив, що цьогоріч проситимуть на будівництво мостів 3 мільярди гривень. Да. Пане Романе, чи є ці 3 мільярди зараз у бюджеті, котрі ухвалили, та з яких джерел має бути це фінансування на 20 рік? Немає. Дивіться, тому що в бюджет закладено 1 250 000 гривень. В день голосування за бюджет ми окремо, запорізька група, зібралась за десь за півгодини до голосування, зібралась з прем'єр-міністром, де ми обговорювали це питання. Тому, як ми вирішили, оці гроші, які виділені будуть у цьому році, це, як я сказав, 1 250 000 гривень, вони підуть на ті роботи, які ми повинні будемо зробити по цьому питанню. Але ж вони вже є в бюджеті. І це перемога. Наша перемога, наша запорізька. Пусть маленька, але перемога. А з іншими коштами? З яких, можливо, спеціальних фондів? Дивіться, Гончарук, він спеціально приїжджав до Запоріжжя, він їздив на мости, він дивився і він задекларував строки, в які буде зроблено будівництво цих мостів. Тому, як він нам сказав, хлопці, я несу відповідальність разом з вами за ці сроки, які я промовив, і тому ми розпочинаємо з цих коштів, але ми будемо мати можливість збільшити цей фонд, бо він не каже «мабуть». А він каже, ми будемо мати можливість. Який це фонд? Це буде оформлено змінами до бюджету. І ми будемо надавати туди гроші. Тобто це загальний фонд? Це буде державний фонд, так. Пане Романе, за регламентом нашої програми зараз має бути блок запитань від ваших політичних опонентів. І зголосився задати вам запитання Денис Ващук, який конкурував з вами під час виборчої кампанії. Ми кликали також і інших кандидатів, але зголосився саме пан Ващук. У мене як підприємця хвилює питання, яке ви піднімали у своїй передвиборчій програмі. Коли буде поданий законопроєкт та прийнятий закон щодо заміни податку на доход податком на виведений капітал? От на сіюминутно я не можу відповісти на питання коли, але є бюджетний комітет, ми постійно приймаємо участь, ну по деяким питанням, не по всім, говорю відверто, але по деяким питанням ми постійно приймаємо участь в цьому комітеті, і це питання, воно обговорюється. Коли воно буде оформлено в рамки законопроєкту, я цього, ну, відверто сказати зараз не можу. А ви особисто будете працювати цим питанням? Будете подавати законопроєкт? Ну, якщо воно є в моїй програмі, тому я і приймаю в цьому участь. Друге питання до пана Романа. Як допоможете боротьбі з корупцією в місцевих органах влади, як депутат Верховної Ради? Бо маємо кричущі факти корупційних діянь і, на мою думку, місцева рада, міська рада міста Запоріжжя та місцева влада, вона наразі не відтворює інтереси громади. Як депутат я можу допомогти не прямо, а опосередковано. Є факти, звертайтесь, я 100% буду реагувати на ці запитання, на цей фактаж. Ми будемо писати звернення, ми будемо писати запити, ми будемо запитувати, чому так
відбувається. І оце депутатські інструменти, які є у мене. Також ми сьогодні маємо тісний контакт з місцевою поліцією. Ну, з прокуратурою у нас там досі пляма біла. От, СБУ. Тому деякі факти, якщо вони є з моєю участю, ми будемо передавати у відповідні органи, щоб вони приймали якісь дії і вирішували це питання. Мене звати Максим Бабак, я представник Всеукраїнської громадської організації «Громадянська мережа Опора», громадський омбудсмен в Запорізькій області. Питання такого характеру. Верховна Рада прийняла законопроект у першому читанні щодо так званої земельної реформи, а саме щодо скасування мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. Тому питання, чи вбачаєте ви якісь ризики саме для простих українців при запровадженні саме вільного ринку землі? Дивіться, насправді було прийнято два закони про скасування мораторію і внесення змін до деяких актів по землі 2194. Саме щодо ризиків, так, про які зазначив 2194. Я чому кажу? Тому що деякі люди оцю інформацію і прийняття оцих двох законів восприйняли так, що ми там щось надаємо якісь права. Насамперед це було зроблено для того, щоб у нас не було двойного тлумачення. Чому? Тому що ми чітко прописали в законі, який скасовує мораторій, у ті категорії людей, які будуть мати можливість при знятті мораторія щось зробити з землею. Це українці фізичні особи, українці юридичні особи, які не мають у складі іноземців. Далі це держава і це ОТГ. Територіальні громади. До другого читання, тобто нічого не зміниться, іноземці так само не зможуть. Ні, так? Ні. Ми не будемо. Якщо там з'являються іноземці, я не голосую за цей законопроект. Навіть якщо проголосує фракція. Я думаю, що більшість фракцій, у нас є таке правило. Ми всі питання перед винесенням в зал обговорюємо на фракції. Я бачу настрій людей, я бачу настрій інших депутатів, і я вам на 100% впевнена можу заявити, що якщо там з'явиться норма про іноземців, фракція за цей закон не проголосує. Пане Романе, в цьому блоці ми послухаємо запитання від виборців вашого округу номер 75. Коли ви нам облагородите дитячий майданчик за адресою Мурманська, 5/16 у подвір'ї для дітей? Дивіться, ну це питання не більше стосується ні депутата Верховної Ради. Я розумію, їм легше задати питання народному депутату, і він щось там вирішить. Ну, така є психологія. Але де ми вже мали приклади, що спрацьовують, коли люди звертаються до місцевої влади з конкретним прикладом, з конкретною пропозицією, вимагають від них щось. І коли є реакція від місцевої влади або повна відсутність, от тоді включаємось ми і запитуємо, а чого так? А чого ви не реагуєте? А чого ви не робите? Ну, оце вже в нашому, як би, полі зору. Коли будуть зниження тарифів? Коли буде зниження тарифів на комунальні послуги? І взагалі, передбачається це наступного року чи ні? Так, передбачається. Чому? Тому що ми знаємо, що ринок газу, ринок електроенергії, вони були дуже монополізовані. І там є представники, які у цій галузі тримають у руках. І у нас був законопроект, який був прийнятий про електроенергію. І ми вже, от я буквально два дні тому прочитав інформацію, що зафіксована найнижча ціна за два роки, за останні два роки з покупки електроенергії по принципу на завтра. Тому вже це дає свої якісь плоди. Хотів би задати питання, коли добудуються мости?
у місті Запоріжжя? 3 роки. Це той термін, який дав встановив прем'єр-міністр, так, 3 роки. Я слышав про те, що пенсійний фонд – це… Я чув про те, що пенсійний фонд – це така організація, яка може зникнути взагалі найближчі 20 років. Мені якби трохи зарано про це думати. Але все ж таки, хотілося б дізнатися, наскільки пенсійна система у нас стабільна. Я не можу сказати, звідкіля така інформація, що він може кудись зникнути. Але ми бачимо світову практику. Пенсійний фонд – це табу. Він нікуди не зникне, тому що у нас є сьогодні дві системи, скажімо так. Да? Є стара система пенсійна і є, яку будемо впроваджувати, страхова система. Тому ми нічого не можемо зробити з тими людьми, які отримують пенсію по старій системі, і це очолює пенсійний фонд, тому ми будемо наповнювати, будемо за цих людей дбати. Але я так розумію, що ми повинні впроваджувати і нові заходи якісь, да, для пенсійного страхування. Ну, це все буде робитися одне з одним. Пане Романе, дякую вам за участь у нашій програмі. Нагадую, творча група Суспільного Запоріжжя була сьогодні на виборчому окрузі номер 75, і ми спілкувалися з народним депутатом України Романом Сохою. А з нашими телеглядачами ми не прощаємося, а кажемо до зустрічі на Суспільному. Якщо ви хочете звернутися до народного депутата, ви можете завітати до приймальні народного депутата особисто або написати звернення. Воно подається у формі пропозиції, заяви або скарги. Пропозиція – звернення громадян, де висловлюється порада, рекомендація. Заява – звернення громадян із проханням про сприяння реалізації їх прав та інтересів. Скарга – звернення з вимогою про поновлення прав і захист законних інтересів громадян. У зверненні вкажіть прізвище, ім'я та по батькові депутата, до якого ви звертаєтесь, а також адресу, на яку ви відправляєте звернення. У зверненні треба чітко викласти суть. Вкажіть свої дані, ім'я, прізвище, адресу та контактний телефон і поставте дату та підпис. Ви можете залишити звернення особисто в приймальні депутата, надіслати листом звичайною або електронною поштою. Звернення розглядаються у термін не більше 1 місяця від дня їх надходження. Контакти депутата ви можете знайти на сайті Верховної Ради України у розділі «Народні депутати». Детальніше в Законі України про звернення громадян.